Наразі проводимо монтаж периферії, тобто зарядних USB-зарядних гнізд. Володимир Жолобан з Івано-Франківська показує роботу над виготовленням павербанків підвищеної ємності для Збройних сил України. За його словами, від друзів, які пішли на війну, прийшов запит на потужні зарядні пристрої. Завдяки великої ємності батареї можна зарядити, грубо кажучи, там до 200 телефонів спокійно. Повний комплект павербанка – це павербанк, інвентор та зарядка в районі 9,5 кілограм. Ініціатором створення павербанків є Дмитро Король. Щоб зрозуміти, яким має бути наповнення зарядного пристрою, звернулися до військових із розвідки. Ми витягнули з їхньої машини все, що вони використовують безпосередньо під час несення служби. Визначили основні пріоритети, такі як тепловізори, рації, планшети, і вже від того відштовхувалися. Тобто ми з розрахунком на одну машину хлопців з розвідки почали відштовхуватись від того, який має бути вигляд, яка має бути ємність і що має бути всередині. За потреби в день хлопці можуть виготовляти 10 таких павербанків. У нас є дуже швидка зарядка, яка дозволяє за 2-3 години повністю зарядити павербанк від нуля до 100%. І це дозволяє хлопцям під час ротації дуже оперативно їх обновити, перезарядити, повернутися до бойових дій. Такі павербанки витримують тиждень проживання в польових умовах, що дозволяє мати постійно заряджені усі необхідні пристрої – телефони, ноутбуки, тепловізори, дрони та навіть автомобіль. Наш павербанк – це, по суті, аналогом двох автомобільних батарей, від нього також можна стартанути навіть потужну машину на передовій. Думаю, що це… Заводимося? Заводимося. Чекай, зловив. Давай. Зараз до хлопців звернулися військові із запитом на 300 таких зарядних пристроїв. Щоб виготовити усі, потрібно 30 днів.